Вітаю сьогоднішнім днем, з днем 1 вересня, з днем знань в стінах нашого прекрасного навчального закладу. Наш навчальний заклад має давню і цікаву історію. І я рада, що ви обрали наш навчальний заклад, і я думаю, що ви ніколи про це не пошкодуєте. Ми вам надамо такі знання, які вам пригодяться в майбутній професії на все життя. Ви зможете їх використати у своїй роботі. 1 вересня стартував навчальний рік в Ужгородському інституті культури і мистецтва. Першокурсники знайомляться з куратором групи, з особливостями освітнього процесу та правилами поведінки під час карантину. Раді, що попри епідемію коронавірусу, мають змогу навчатися не дистанційно, а у стінах обраного закладу. Мені дуже подобається скрипка, музика, я завжди з музикою, ну я тут. Хочу стати вчителем музики. Цей заклад я вибрав, тому що тут високий рівень знання можу надати і вміюся як наравити. Я готовий так вчити в масках. Не менше студентів радіють початку навчального року і викладачі. Адже здобувати творчі професії дистанційно важко. Бракує живого спілкування, емоційного наповнення і енергетики викладача. Усі учасники освітнього процесу пройшли інструктаж і готові дотримуватися санітарно-гігієнічних норм під час карантинного навчання. Масковий режим в першу чергу, дезінфікатори і правильне пересування по коридорах. У нас запроваджуються такі правила, як поділ великих груп. Ми їх ділимо на впіл, щоб не було більш до 20 осіб у аудиторії. Це дистанційні, значить, правила. Вони повинні дотримуватись дистанції. В навчальному закладі є медична сестра, є працівник із техніки охорони праці, який буде перевіряти. Кожного дня буде центральний вхід, де студенти першого курсу будуть заходити. Перевіряється температура, стан здоров'я і, звичайно, що всі медичні маска, все повинно бути студент. Такі ж правила стосуються і поведінки у гуртожитку. Цього року на денній формі навчання у закладі 64 студенти на бюджеті та 11 за контрактом. Усім необхідним для організації освітнього процесу в умовах карантину, згідно з вимогами головного санітарного лікаря, Міністерств охорони здоров'я і освіти та науки, забезпечені. В пріоритеті це здоров'я наших студентів, здобувачів вищої освіти та наших викладачів. Ми забезпечені зараз масками, у нас ось є дезінфектори, термометри, тобто на даний момент заклад забезпечений. Іде мова про технічний, адміністративний персонал та викладацький. Щітки у нас також є. В щитках будуть викладачі проводити заняття, тобто під час занять викладачі в щитках, на перервах, в коридорах, обов'язково в масочках. В кімнатах санітарних у нас є рідке мило обов'язково, у нас є медичний пункт, який також обладнаний відповідно до вимог. Вступна кампанія на бакалавр і заочну форму навчання у закладі ще триває. Перша сесія триватиме до 14 вересня, а друга – до 19 жовтня. Тож бажаючи здобути творчу професію у рідному Закарпатті ще мають можливість вступити до Ужгородського інституту культури і мистецтв.